Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало Біт, його незмінний ведучий я, Данило. По-по-по! І перед тим, як розпочати слухати цей невеликий альбом від Без Бабі та Текван Флеєра, хочу наголосити особливо для нових глядачів, повідомляю, що огляди виходять на цьому каналі кожного дня. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, друзі. Ну, щоб не пропустити, то, по-перше, це пиздець розвиток української індустрії, якщо ви розумієте, ютубної. А по-друге, друзі, ну все одно, типу, ну... З української спільноти хочеться, знаєте, хочеться бути частинкою, тому підписуйтесь на канал, реально. Ставте подобачки, друкуйте коментарчики та покликання в описі на плейліст каналу Сало в біт Spotify, куди потрапить один трек звідси потрапить туди, так що доєднуйтесь. От зараз я вам навіть його покажу, ось він, оп, фікс, 45 подобань, 6 годин 30 хвилин. Про того якісного українського контенту, так що я певен, що для себе ви знайдете нових виконавців 100%. То є у нас Love and Drugs від Blizz Baby та Tekken Flare. Нарешті пішка вийшла з свого місця, 6 треків, це круто, давайте розпочнемо слухати, що робити, правильно? На її то застрибнули, блядь, то з а за те, що... Відчуває шарі love me. Thank you for touching me. Відчуває шарі love me. Завели з Менського ці пути, я свідомо розумію, які шляхи, які ти будеш сильно надиміл. Big boy, why 3A, нахваш 3 під SPD, 22 спід квот, м'як AUD, сам курю своє лавно, цей CBD. Big boy, Blizz B, AK, take вам, я дам чого, як вам дам. Стелі по факту, прямо по такту, від твоїх дій тут немає імпакту. На мені кот висить, як бандана, Юра, big boy, його name, балаклава. Знов роблю покупку і ставлю цю на вагу. Ми всі разом на роботі, Вайл, Джиммі, фан, люблю. Я не викупаю хуля ти, я не викупаю хуя ти. Або я не ти. Ще поки чи дати пр-пр-пр. Я подай собі фа-фа-фа. Схав пулі ти фа-фа-фа. Wild G family, family, family. Фа-а-а-а-а-а. Wild G record, bitch. Тоді імена міняли, бать, нулі я. Через мені капують на мої джинси вирішня. Вони мейсі на мені, як чіпси мані пресна. Відчуваю жарі love me, and she wanna touch me. Закриваю очі, ти нічого не побачиш. Вона проспать me, вона проспать me. Я у ліжку кручу з нею ніби оригами. Відчуваю жарі love me, and she wanna touch me. Закриваю очі, ти нічого не побачиш. Вона проспать me, вона проспать me. Я у ліжку кручу з нею ніби оригами. Бідло круте, бідло круте. Дуже сильно. Єдине, що в мене є така думка. В інстаграмі сніпак, це ще давно, мабуть, бред, місяця три тому, я не знаю, коли вони його виклали на шаті. Чи його ще репостнув. Коротше, що мені здавалося там, у них не такий роботизований голос у Blizz Baby в приспіві, так? І мені та більша версія подобалася, коли воно було ближче до натурального голосу Blizz Baby. Тут щось нам накидали, і мені ще не дуже подобається в цілому в приспіві розвиток цих синтів, але окей, але все одно роз'їб. Ну, то насправді, то як Tekken Flare накидав, напиздюнькав нам в своєму куплетику це сильно. Він реально дуже класно. Мені здавалося, що він, знаєш, на межі знаходиться. От майже, сука, він майже зірвався. Але все одно круто, давайте ще раз його зацінимо. Ні, нормально, вивіз, в цілому вивіз. Тобто є деякі слова не дуже чіткі, але в цілому непогано. В цілому реально дуже добре вивіз. По ритміці класно Tekken Flare зробив, там дуже. Це дуже сильний момент. В цілому Tekken Flare респект безмежний. Чому? Тому що ця людина
World First репостнула мій огляд. Типу, я що то ж кинув з Tekken Flair'ом той трек, там, де він казав, що... Щось про Андрюху, що ми в засаді, щось там таке було. Це було смішно, я тоді цей момент закинув сніпет, це перший був відос без Бебі, тут, до речі, огляд на нього є, якщо я не забуду, я сподіваюсь, не забуду на нього закинути. І Tekken Flair — це перша людина, яка мені кинула респект, це перша людина, яка репостнула те, що я, ну, мою відміточку. Тому, блядь, респект Tekken Flair, реально, це людина, яка дала мені поштовх, і от прям в самий перший поштовх, самий перший імпульс вона мені надала, тому респект Tekken Flair. В цілому що? В цілому хороший трек. Трохи попахує вже пройденим етапом, насправді, цей шаті. Так, наприклад, якби ми його побачили якраз таки 3 місяці тому, він би був більш роз'їбним, ніж те, що він є зараз. Так, тобто, доволі трошечки вийшло з моди це вже, цей звук. Але в цілому біт дуже класний. Біт дуже класний, біт хороший. Ну що, друзі, переходимо до оцінювання цього треку шаті. Шарі. Особисто враження. Ну, класний трек роз'їбний, я його додам в плейліст. Я не буду його крутити, скоріш за все, на репіті. Але я буду не проти, якщо він у мене випадково до мене, так би мовити, доєднається до моїх вушечок і до прослуховування я доєднаюся разом з ним. І він у мене пограє, я його навіть не скіпну. Тобто реально класно, реально хороший звук. Тут 0,8 я ставлю в плані особистих враження. Спокійно. Далі у нас що? Оцінка трендовості. Трендовість. Ну, як я й казав, мода на цей звук, вона трошечки вже пройшла, якби він 3 місяці тому вийшов, було б роз'їбно. Мода трішечки пройшла, не скажу, що це прям пиздець тренд, який зараз всі слухають. Насправді, я б оцінив десь, ну, 0,8. Мені здається, 0,8 для цього треку оцінка трендовості — це найкращий результат, варіант. Структура тексту та пісня. В цілому, є доїб у мене до структури пісні. Чомусь занадто, мені здається, занадто багато приспівів від Blast Baby. Вони непогані, реально, вони хороші. Ну просто аж цілих 50 секунд приспіву. При тому, що там в цілому одні й ті ж слова застосовуються. І ніяк не змінюється мелодійність, типу... Так, тобто зрозуміло, так, у нас з двох частинок приспів. Мені хотілося, щоб якусь другу частину якось запопихнули, якийсь син-синт прикольний, або ще щось таке прикольне, але вони просто однакові, два приспіви. Перший приспів і другий приспів, вони фул по одній схемі зроблені, фул однаково звучать, і типу їх занадто багато. Тобто реально тут на 40 секунд можна було спокійно урізати треки, було б краще, або хоча б урізноманітити приспіви. От дуже відчувається, що занадто багато приспівів. В цілому по тексту, насправді, в мене питань немає. Класний, дуже класний текст від Tekken Flair. Він тут показав свої скілзи, а ну це до виконання. Ну, в цілому текст доволі простий, ну типу так, він підходить до назви Love and Drugs. Ні, ну сказати, що тут щось неймовірне, ні. От мені, скоріше, не подобається саме структура треку, так? Можна було зробити менше, можна було зробити різноманітніше приспів. І тоді воно б краще звучало. Мені, чесно, хочеться поставити 0,7. Типу, текст норм? Текст норм? Текст нормальний для, в принципі, для такої назви шаті. Для назви невеликого альбому, тобто текст нормі. А от в плані... Ну, хоча дуже крутий, та, дуже крута ритміка у хлопців. Мені от Tekken Flair мені дуже сподобався по ритміці, прям дуже добре все зробив. Тому давайте 0,8 вліплю. Структура текста пісні. Мелодійність та виконання. Ось, отут насправді, єдиний мене тільки доїб це в приспіві, що там бас іде вверх, а мені хотілося, щоб, ну, на ноту вверх, а мені хотілося, щоб він був на місці. Зараз я вам розповім, що я кажу. Тут норм, тут добре. Отут бас іде вверх. Нота йде вверх басу. Мені це не сподобалось. Типу, чому воно йде вверх? Чому воно не залишилось на місці або навіть вниз? Це було б краще, як мені здається. Отут вверх. І воно якось не стакається з тим, що каже Blast Baby, не стакається з його мелодійністю. Отут прям щось, от прям взагалі щось, от, сука, не те, блядь.
Щось воно не стакається між собою. Я розумію, що воно потім якось вирівнюється плюс-мінус прикольно, але все одно мені не подобається по молодіності оцей момент взагалі. Оцей момент взагалі не подобається. А виконання від хлопців на максимальному рівні. І, мабуть, з молодіністю, мабуть, тільки це я можу відмітити. Мабуть, тільки це мені не сподобалося. А в цілому все зроблено круто, все зроблено класно, міняли флоу, міняли все, так що 0.9 я ставлю в цьому плані. Для молодіністі та виконання. Все на дуже хорошому рівні. Аранжування. Як я казав, бітло доволі старомодне. Вже таке робити це... Не скажу, що крінж, просто вже дивно. Дивно чути таке бітло зараз. Але в цілому, по тому, як воно зроблено, по тому, по тій кількості дрібничок, які є в бітлі. Ну, він доволі простий, по-перше, в плані аранжування. Доволі простий біт. Такий небагатий інструментал, але зроблено якісно, зроблено добре. А, я зрозумів, отут снейра не було, так, в першому приспіві. Окей, ну ладно, але це все одно, це не та різниця, про яку я кажу, вона насправді не дуже. Плані аранжування, та норм трек, хороший трек, непоганий, 0.8 поставлю. Насправді не найкращий трек від Bass Baby, там і Take One Flair, наприклад, але, ну, такий середній доволі непогано. Виходить, у нас 4.1, насправді повністю згоден. Bass Baby, Take On Flair, Shatty, це 4.1, я повністю згоден. Ну що, воно, NES, ніхуя, next track, напіздувало. Я зараз вам навіть будемо кліп дивитися, а що будемо дивитися, так просто. Отак роблю чікс, оп, а все, а кліп з'явився. Налаштування 4К є, стоїть 2.27, поїхали. Блять. Гучніше. Захотіла стеки, ще хоче моїх бабок. Я сказав, знаю, пішла додому зранку. І сяхо зі мною мокрі, наче ловий трейни Саймон. Воно бере мою руку, я кажу і бебі хоу. Мене єбать напізувало. Мене єбать напізувало. Все прям горяче. На мені розквіт. Чувачу, де тебе не піздувало? Бро. Бро, по-перше, блін, ніфіга собі, це реально хедлайнер, і отут було все зроблено, от, типу, ті дойоби, які я казав до Шаті, тут було все зроблено так, що тут доїбатися нема до чого.
От без рофлів кажу. Насправді все так зроблено прикольно. Є моменти, ладно, є моменти, типу, дивні такі в приспіві, ну, коли під час хуку Bless Baby, коли він каже, ебать мене напіздувало, там є такі моменти, нібито він як вилітає офбіт, як хуяри, так? Але в цілому, воно, я б не сказав, що, по-перше, дуже сильно відчувається, а по-друге, доволі гармонійно, доволі мелодійно знаходиться. На хорошому рівні. Бля, оце дуже крутий трек. І кліпенчик, кліпандопола класний. Кліпандопола реально прикольний. Я скажу так, типу, він доволі простий. Парт Bless Baby дуже класний, там, де особливо, коли їх багато, типу, так. Дуже прикольно виглядає. Дуже стильно. Хоча і просто. Бро, і що саме головне, я цей трек ще не слухав, це по-перше. Він на телефоні, ось, ну просто цей момент X, так, знапіздувало, я чув, блядь, тому що, нахуй, він в тіктоці, він в інстаграмі був в мене. І, бро, там є пилка, яку ти на телефоні ніколи в житті не почуєш, а в навушниках воно там крутиться, блядь, отам десь далеко, але в навушниках ти чуєш, і воно пиздець атмосфері надає. Отут, таку, знаєте, як трошки опіум. Отут трошки злетів, тут офбітну хуярну. Отут добре, отут зараз офбітну. Ані норм. Ну отут трохи, отут трошки офбітну на 35. Можна сказати, що офбітну, але в цілому воно там не дуже відчуває. Прикольно, тут зроблено прикольно, так? Трошечки в офбіт Bless Baby, але в той же час це дуже класно, гармонійно і дуже мелодійно відчувається, так? Тому що він потім, типу, доганяє. Це прикольно, оце дуже хороший момент. І от знову-таки Bless Baby використовує свою оцю фірменну штучку, коли він, типу, як грубо хує, їбашить сальто. Я так навіть не вмію. Зараз помру. Ні, круто, оце і теж з перегрузом голосу, Bless Baby його робить, блядь, горлом, і це круто. Оце дуже класний момент, мені подобається, як він виглядає. Це про мене. Бля, реально під це трек, сука, набухатися можна. І я думав, що тут будуть ефекти якісь, коли напіздувало, типу, що там буде якийсь пиздець бет-тріп, а ні. Доволі стримано. І як такий флаєр залітає, і просто оця штука, і це як в цьому, блядь, в Марко Мун робить теж. Коли там, нахуй, 3D-графіка якась, ну, думали, не дуже хорошому рівні, а він такий стоїть, сука. Це смішно просто, блядь. Прикольно виглядає, дік, прикольно. Цей 3D-анімації їх кімнати. Я скажу так, цей трек того заслуговує. Це пиздець, це дуже роз'їбний звук, дуже роз'їбний звук. Так, по кліпу, що швиденько по кліпу кажу. Дуже класний момент, коли камера пролітає, там Bless Baby сидить спереду, ззаду, там три дівчини, камера так пролітає, це дуже крутий момент теж, мені подобається, там хтось, блядь, потім на фоні хуярить. Дуже прикольний момент з Tekken Flair'ом, як воно обіграно в цілому, як обіграно з тим, що починається в пісні, як це показано в кліпі. Ну, доволі класний, доволі стильний кліп, реально, доволі класний, доволі стильний кліп, хоча і простий. Я певен, що він цього коштував, що він цього вартував і коштував, можна так сказати, так? Тому що там була навіть 3D-анімація, 3D-ця графіка. Йобнута. Доволі стильна. Коротше, кліп класний, я прямо хочу на вісьмірочку поставити. Прямо на вісьмірочку. Важливо, ну, на вісьмірочку не більше, тому що нема сторітелінгу, але, типу, виглядає дуже стильно, реально. От над кліпом молодці, над кліпом дуже класно попрацювали. Без кліпу я б по-іншому дивився на цей трек. Ну що, а ми переходимо до оцінювання треку «Напіздувало». І я хочу сказати, що це дуже, дуже крута робота, це дуже сильна робота. В плані особистих вражень. От чесно я скажу, це дуже сильний трек, і тут зроблено все так, тут нема тих мінусів, про які я казав в треки «Шаті». Тут прям зроблено все на дуже високому рівні. Насправді я ставлю один з особистих вражень, мені дуже зайшов цей трек.
І це те, що я буду ганяти на репіті. Це дуже сильно. Трендовість. Ну тут вже з трендовості трошки краще. Дивіться, зараз набирає популярність опіумний звук. Тут вони додали таку пилочку опіумну, та доволі, ну, доволі навколо опіумну. І воно дуже стильно звучить, дуже класно звучить. Чесно, хочу вліпити точно не один, але 0,9. Але 0,9 в плані трендовості я вліплю. В плані структури тексту та пісні, бро. Отут все на дуже хорошому рівні. Ну, текст, в принципі, текст, сам як текст, як складова текстова, так, як сенсу, які нам кажуть Blast Baby та Tekken Flair, залишилися на тому ж рівні, як і Шаті. Бро, ну тут аранжування йобнуте. Ні, ритміка на рівні. І насправді от структура тексту окей, тут на рівні від Шаті, спокійно. Я хочу сказати, що тут не задушнило ще один приспів, і, типу, на них іде класна доволі структура структура пісні. Це приспів, куплет Blast Baby, приспів, куплет Tekken Flair, розумієте? Без ще одного приспіву в кінці, це дуже добре, дуже прикольне аутро. І насправді над цим треком дуже добре попрацювали, прям дуже добре попрацювали. Можна було краще, можливо, та завжди можна було краще, це по-перше. Тому я не знаю, я можу 0,9 десь вліплю. Мені прям 9,09 хочеться вліпити. Прям дуже все добре зроблено. Дуже все кінця на рівні. Далі, мелодійність та виконання. От тут до мене, тут претензій немає. Тут претензій немає. Що до Tekken Flair, що до Blast Baby. Все просто на найвищому рівні зроблено. Про, це розіб, це один бал. Тут навіть більш потрібно. Аранжування теж хочу поставити, якщо це один бал. Тому що, бро, це бітло, це є навколо опіумна пилка, прикольна доволі. Так, те, якщо там змінюється нахуй ця пилка ще раз, потім ще отак, бітло розвивається. Бро, дуже цікаво слухати бітло навіть саме. Тому тут теж один поставлю. Blast Baby, блядь, так Tekken Flair 4,8, блядь. 4,8, але насправді це таке є. От насправді це таке є. Насправді повністю згоден. Блядь, от без рофлів. От без рофлів це прям дуже сильний трек. Бля, реально. Угу, прям реально дуже сильний. Я здивований навіть сам, до речі, що він стільки набрав. Але так і є. Так і є. Дуже сильний трек. Що в нас next? Next Rage SSS. 1.39, поїхали? Бля, дуже цікаво слухати, бля, їбать, роз'їбно. Ібать, вибачаю, все бітло було. Кен Карсон. Як так можна? Чай хоч проснайсь, коли проснайсь, падло. Я стою до майку, знову це з моїм майбутнім бан. Твої фуки знову я, та ти крізь снів бан. Не чую. Мене продаж, ти дуже понтовий. Добре, бро, йобаний брок, я добре, бро. Кром зуперу, добре, бро. Сука, це факти, бля, добре, бро. Добре, бро, йобаний брок, я добре, бро. Кром зуперу, добре, бро. Сука, це факти, бля, добре, бро. Тут і знов на мені рідка, як вода. Я тільки міша на біті, Blast Baby плає. Так вон біли, не кейс, мовіш, та тут. Високо бита, мері, знов довер. Бля, що хочу сказати, по-перше, це Айлія. Продюсер Айлія. Айлія, я точно не певен, як правильно. На нього було літо, тут Опс, Чіксу тут виліз 24 лютого, і ще й Тінь там була, коротше, ну там щось таке. Класний чувак, класно робить непогані пісні, ще й продюсер. І ще, як бачите, плед працює, то з людьми працює, блядь, так що респект Айлі. Що хочу сказати з цього спроду треку, насправді дуже сумбурно. От без рафлі якось занадто сумбурно. Бітло класне, аранжування дуже круте, от продюсерська.
робота в плані бітла дуже хороша. Але от щось, сука, сумбурне, якийсь трек занадто, блядь, занадто сумбурний. Я прям нічого не зрозумів, нахуй, що тут відбувається. Я зараз ще раз переслухаю, бо це вже... Я нічого не зрозумів. А тут є в нас, як із напіздувало, так іде структура тексту. А ну, це таке. А тут непогано, так, а тут непогано перекрамкнули. Дуже добре. Отут я не дуже зрозумів цей ефект голосу, так? Тут щось потюнуло не дуже. Просто от середина мега сумбурна середина. Початок хороший. Потім середина, там де він пішов шепітом хуярить, так? А потім, типу, каже щось, я там забрав два, щось там таке незрозуміло, щось відбувається. Навіть не зрозуміло, по-перше, що він каже. По-друге, дуже-дуже поганий оцей звуковий ефект, який вони вибрали, так? Голосу, типу, ну, коротше, дуже субурщина, пиздець, всередині. Отут і це найслабший трек в цілому. Поки що, який я чув, типу, тут і Take One Flare не постарався. Ну, Blaze Baby непогано зробив, тут Take One Flare взагалі щось сказав, ні, нахуй, я на цьому лайні, блядь, читати не буду, блядь. Він чисто закидав нам такі якихось рядочків, просто щоб були. Але аранжування круте, аранжування дуже круте. А вони тільки в кінці, так? Ага. Дуже шкода, що їх немає. В цілому, коротше, дуже сумбурний. Типу, всередина пиздець. Я нічого не зрозумів, що всередині відбувається. І парт від Tekken Flare. Не дуже. От як, якось так приблизно я би його описав. Давайте тоді перейдемо до оцінювання. Наскільки мені сподобалось, чесно, я це не додам в плейліст. Тому 0.5. Я не додам це в плейліст. Це прям щось серйозне. Трендовості. В цілому, доби додали якусь таку теж Ken Carson, теж навколо опівний звук. Ну, десь типу на 0.8. Десь типу на 0.8. Я думаю, це, по-перше, не взагалі не золотить тіктоці, по-друге, ну, типу, доволі прохідна пісня. Структуру тексту та пісні. Тут мені сподобалось, як Blaze Baby попрацював з текстом. Тут непогано. Використав ту ж саму структуру, як напіздувало, але потім змінив її, дуже класно змінив, і це дуже класно мелодійно відчувається. Але всередині повністю якийсь пиздець. І Take On Flare мені взагалі не сподобався тут, як він зробив. От прям взагалі, прям просто накидав якоїсь сумбурщини, щоб було. Коротше, дуже дивно. Дуже дивно, я хочу десь, ну, давайте, ну, текст, типу, структура пісні в цілому непогана, але, ну, типу, я хочу 0.7 тут сліпити. 0.7, 0.6, там щось таке. Давайте я 0.7 поставлю, просто щоб було. Мелодійність та виконання. От тут Blaze Baby, знову ж таки, мені дуже сподобалось, як зробив Blaze Baby, середина пиздець, та контролер пиздець. Ну, коротше, як воно в цілому нічого не змінилося з минулого разу. З минулої оцінки, так би мовити. Ну, типу, окей, Blaze Baby реально класно по мелодійності, виконання також. Ну, типу, теж хочеться щось 0.7 вліпити, ну, теж щось 0.7, ну, прям 0.7-0.6. Без Бебі непогано, давайте 0.6, тому що без Бебі непогано, але от Take On Flare мені не сподобався, і середина пиздець. Аранжування, от аранжування прикольне, бітло непогано, непогано реально. Типу, в плані аранжування можна 0.8 поставити в цілому. Непоганий трек. У нас виходить доволі низька оцінка в 3.4, але насправді я погоджуюся. Дійсно, я погоджуюся. Мені трек максимально не сподобався, дуже дивна середина. І дуже дивний кінець у Take On Flare також, типу його партик, не дуже мені зайшов. Ну що, Love and Drugs, це в нас повинен бути хедлайнер єпішка, як я розумію, тому що воно... А, ну хоча воно, сука, назва, пиздець. Бля, реально Ken Carson накидали, це круто. Мені такого мозла не вистачає. Бебі закохалась за мої ліричні треки, але роблю, що по кайфу, що хочу, топляє треплю. Вони знову просять демку, покажу, блеє щось мене. Listen. Що показати нахуй, я не знаю, як їх лише показати, я покажу тобі вайп. Love and Drugs, Take On Flare, and Blaze Baby, це мій тайп. Вони просять показати, я покажу тобі вайп. Love and Drugs, Take On Flare, and Blaze Baby, це мій тайп. Hey, просять для мене.
вопрос. Я заряжений пиздец, не по PowerPoint. Ти розряжений давно, то ти не по ділдай. Ринпоші засулись, ніби відчуває джап. І він в ході, ніби Python, але з виліду не знає. Так просто крутий був. Мемо покрупніше, а ти поки йди приляш. Не цікаві персонажі, не пиздати у вас пай. Я хіз лише показати, я покажу тобі вайп. Всі знають, он не плак, я стелю на біті, для не всіх ніби рідний плак. Я навіть після паузи знову закупаю став. Я мене рідко майже, я налаял більші став. Я слово генька, для тебе не більш ніж знаю. Пішов, пішов, пішов. Послуж бенк, на мені уже піш холер генк. На мені бусу висять окорали, мене не міняли. Буде міняти, я лише бачу, але ж не вітав. Були часи, він не знав слово страх. І я закидаю стек, я в чорний луйбек, я MP. Сука, лімітит едішн. Я нас закидають центри, кожен день нам відпадалі. Я з блесом на кладах. А що буде далі? Я закидаю стек, я в чорний луйбек. Я епід компетішн. Сука, лімітит едішн. Я нас закидають центри, кожен день нам відпадалі. Я з блесом на кладах. Ми рішаємо всі деталі. Ха! Ні! Бітло дуже сильно, бітло дуже сильно. А ну-ка. Насправді на рівні з Шаті. От на рівні з Шаті. Я от зараз так цілому прослухавши, для мене особисто це на рівні з Шаті. Прикольно. Але в мене також є питання в цілому до декількох партиків в плані мелодійності. По-перше, приспів дуже дивний. От він на межі, він на межі. І не на ті, які треба. Дуже дивно. Ну, типу, норм. Так, норм приспів, але... мабуть, навіть в цьому його і проблема, що він просто занадто стандартний для Blast Baby. Типу, це просто стандартний Blast Baby тайп... цей, блядь. Хорус, нахуй. От просто я ChatGPT напишу. Напиши мені Blast Baby тайп хорус. І воно мені оце видасть. От, в цьому, мабуть, і проблема. Просто занадто, типу, стандартно якось. Тобто, просто занадто стандартно. Ну, оце дуже крутий момент. Тут Blast Baby, як завжди, мені подобається, як те, як він може грати з голосом. Оце дійсно, дійсно один з тих варіантів. Ми, мабуть, від Blast Baby ми тільки спів не чули. А то, мені здається, не так і далеко залишилось. Бо ця людина вміє, і може гратися з голосом. Це дуже круто. Ще вони люблять оце накидувати бак-вокал в дистюрбшені, але, типу, я не певен навіть, що цьому був сенс. Воно звучить дуже доволі дивно, цей бек-вокал дуже гучний, і він гучніший, блядь, ніж сама капа. Типу, теж дуже дивний доволі момент. Оце класний, теж Tekken Flair змінив стон. Додали нам трошечки автотюнчику, непогано, непогано. Класно, а от трошка дуже крута вийшла. Так, все, я пісити, друзі, блін. На чому я зупинився? На тому, що дуже класний Tekken Flair. Tekken Flair реально крутий. Коротше, в плані підла реально цікавий текст. Можу відмітити знову ж таки дуже класне виконання від Blast Baby. Те, як він грається з голосом. Але в цілому приспів дуже... дуже по-блесбейсовськи. Типу стандартний Blast Baby приспів. І в цілому трек доволі такий, доволі, ну, типу, прикольне бітло. От воно, от реально, чим воно відрізняється, так це бітло. І тим, що Blast Baby вперше оце пішов от в оці нотки. І, типу, Tekken Flair з автотюном. Ну, це єдине, мабуть, чим воно відрізняється. Але в цілому добре звучить, реально непогано звучить. Реально непогано. Якщо перейдемо до оцінювання. Ой, особисті враження. Ну, в цілому він на рівні з Шаті, насправді, 0.8 я вліплю. В плані трендовості, знову таки, у нас Ken Carson Beat. Ні, я дуже радий, що Blast Baby та концерт пішли в якогось Ken Carson, це дуже круто, це дуже круто. Ну давайте я такий 0.8, поки що такий, чисто олівцем 0.8 ліплю. Структура тексту та пісні. Ну слухай, по тексту, по структурі тексту питань немає. Tekken Flair змінив тричі флоу, Blast Baby змінив, ну, немало.
Але так, я просто доволі простий. Просто доволі дуже простий, типу, дуже стандартний трек. Окрім бітла, я б сказав, що тут, ну, такий текст, типу, який без бебі забабахав, можна на будь-який біт покласти, коротше. Тут просто тут прикол в бітлі більше. Так що структура тексту та пісні насправді хочеться вліпити десь 08 також. Десь 08 також. Непогано. Непогано. Мелодійності та виконання. От тут я вже можу сказати, що тут трошки краще, ніж в Шаті. А хоча, я в Шаті теж 0,9 ліпив тут в плані мелодійності та виконання. Так що тут реально теж хочеться вліпити 0,9. От реально все на дуже хорошому рівні. Ну, є просто доволі стандартний без бейбі тайп трек. Оцінка аранжування, отут хочу сказати, він цікавіший. Біт набагато цікавіший, ніж в Шаті. Дуже класний симпл. І в цілому дуже прикольно, багато дрібничок бітлів. Реально, аранжування непогане. Типу, я б 0,9 десь любив за аранжування. Реально, дуже, дуже класний біт. Набагато цікавіше, ніж Шаті. 0,9. І тому того в нас виходить 4,2. 4,2 я згоден. Він на приблизно як Шаті, але трошечки краще. От трошечки краще, ніж Шаті. Хороший результат, хороший тричок. Ну що, далі в нас ідемо. Далі в нас Ксюха. Ксюха. Ну ю так, думаю, ну все окей, прикольно, прикольно назва. От реально в King Cars напиш. Ой, блять. О, там балуйся. Полетіли. Если бэби проникает, Ксюх, слите быстро, шит и скук. Факаш, бэби, а не сук. Сука, ты сука, пардай, Ксюху, мы не зараз. Пардай, Ксюху, мы не завтра. Пардай, Ксюху, мы не завтра. Пардай, Ксюх, пардай, шлюх. Пардай, Ксюх, пардай, шлюх. Пардай, Ксюх, пардай, шлюх. Бля, ты рада, шлюх. Пардай, шлюх, пардай, шлюх. Пардай, шлюх, пардай, шлюх. Пардай, шлюх, пардай, шлюх. Пардай, шлюх, пардай, шлюх. Пардай, шлюх. І красота бентежить розум. Та я навіть 22 сум на осінь. Та я, бля, вернусь, но розбило серце. Та я посміх, бо він знову незалежне. Я не обернусь, пішло. Always take my mind, щоб під мої треки всю хуйла. На мені до всіх, хочу більше, бо ми мало. Мой бейбек мене мали знову. Не таке, що свіч мало. Мене, будь ласка, сука, не чіпай мене у ванні. Поти потянеш тих 50 груди і достанеш лаліпоп. Бейбі, і це репер, наче цусеня. Він у мене гаку, я йому зламав і бал. Ес, бейбі, проникап, як сюх. Пусть жити скук. Факаш, бейбі, а не сук. Сука, ти сука, пардай, Ксюха. Мені зараз, пардай, завтра. Пардай, Ксюха, мені завжди. Пардай, Ксюха, пардай, шлюх. Пардай, Ксюха, пардай, шлюх. Пардай, Ксюха, пардай, шлюх. А де ти конфлеєш? Зрозумів. Пардай, Ксюха, пардай, шлюх. Пардай, Ксюха, пардай, шлюх. Пардай, Ксюха, пардай, шлюх. Пардай, Ксюха, пардай, шлюх. Я скажу так. Мені не дуже подобається ідейно хук. Ідейно хук, передай Ксюху, передай шлюху. Ну, боже, я, по-перше, не люблю, коли використовують слово шлюха. Бо є, по-перше, українські відповідники цьому слову, по-перше. А по-друге, це просто, ну, слово, яке вже себе настільки вижило, що я просто, ну, я вже не хочу його чути взагалі, це слово. Ну, мене, ну, воно навіть не те, що бридке, а просто, типу, я не зрозумію, навіщо. Ну, окей, то, типу, був прикол Ксюха-шлюха, ну, але, бля. Це крінжово звучить, чесно кажучи. Це взагалі не в'яжеться. Отут дуже поганий хук від Блесбеба. Я щось не зрозумів, де тут так ванфлеєр? Оце Блесбеба. А, тут так конфлеєр. А, ну бріджик крутий. Бріз дуже добрий. І приспів хороший, крім хуку. І от знову таки від Tech One Flare дуже дивний теж партик, типу, і в плані мелодійності, і в плані загалом цілому того, що я почув від нього, коротше. Дуже дивно. Таке враження, що у Tech One Flare є два стани. Або мега роз'їбний, або от трошечки отакий трошечки. Такий, знаєте, чисто, щоб було.
Ну, типу, не знаю. Я тут не почув, по-перше, Tekken Flair взагалі. У нього був, типу, в приспів в куплетику максимальний голос, як в Blitz Baby. Так йому так тюном підрівняло. Тому, типу, тут спокійно міг бути тільки один Blitz Baby. Так, тут є тут я особисто Tekken Flair, я тут не почув. І ще що можу сказати. Просто дуже дивний, дуже теж сумбурний доволі трек, як від Rage SS. Rage SS. Але це хоча б прикольніше звучить. Цього немає тої сумбурності, як всередині в Rage SS. Але в цілому, якщо чесно, по моїм особистим враженням, ці треки приблизно на одному рівні. І то, типу, Rage SS був би кращий, якби до першої хвилини, так, залишити трек без наступних 39, без тої сумбурності всерединці, без Tekken Flair, Rage SS мені навіть більше сподобався. Типу, такий дуже дивний трек. Ну, да, занадто стандартний трек. Типу, і це не те, заради чого я чекав, типу, скільки, блядь, хуй знає скільки місяців. Це не те. Якось так, коротше. Такі в мене думки. Доволі слабкий трек. От на рівні з Rage SSS, якщо чесно. Без рофлів кажу. Типу, поки що напіздувало, це прям тер, заради чого я чекав. Стільки, блядь, місяців. Це прям дуже роз'їбний трек Шарі. В принципі, можна слухати норм. Love and Drugs, в принципі, можна слухати норм. А от Ксюха і Rage SSS, це прям те, що я не хотів би бачити. Прям те, що от я просто не розумію, що вони тут тільки для того, щоб наповнити чимось. Бітло, знову ж таки, бітло класне. Дійсно, аранжування бітла класне. А от наповнення того ж голос голосами, ну, так, на такому рівні, знаєте, що було. Давайте перейдемо до оцінювання. І дуже, блядь, дуже дивний хук. Прям хук максимально мені не сподобався. Коротше, в плані враження, ну, приблизно, як і Rage SS 0.5. В плані трендовості, ну, 0.8. Це Кен Карсон, знову ж таки, в нас. І в цілому, знову ж таки, Кен Карсон слеш щось там їта проривається, так? Але в цілому на 0.8, я думаю, тягне спокійно. Структура тексту та пісні. Ну, мені подобається, що вони граються з структурами треків. То у них там приспів-куплет, то у них там приспів-куплет-приспів. Так, тобто по-різному якось грається. Єдине, що я не почув, мабуть, жодного разу від Tekken Flair приспів. Я думаю, до речі, Fakes, скоріш за все це буде. Тому що це такий прикольний, типу, теж, знаєш, як завершаючий в плані різноманіття структури пісні. Коротше, просто дуже дивно, типу, щось дуже дивне. Не Rage SSS, це краще, ніж Rage SSS в плані структури тексту та пісні. Але, типу, настільки дивне. Давайте я 0.8 поставлю в плані структури тексту та пісні. Але, типу, це дуже щось дивне. Оцінка мелодійності та виконання. От мелодійність, ладно, тут норм. Я скажу так, якби я цей трек почув на альбомі Blitz Baby Bipolar World, то я б сказав, що це роз'їб. У нас такого ніхто ніколи не робив. І це нахуй трек на мільйон, блядь, слухачів, на мільйон стрімів. Але зараз... Ні, зараз це вже нікого не здивуєш. Зараз це вже максимально стандартний трек. Зараз це вже, блядь, кожен школяр таку хуйню робить. І цим вже нікого не здивуєш. Ну таке, типу, насправді, мелодійність та виконання, хочеться 0.7 вліпити. Воно звучить норм. Мелодійність на норм рівні, виконання просто... Щось просто от таке, щось, щоб було. Типу, на 0.7 десь тягну, насправді. Оцінка аранжування, от бітло непогане, бітло реально непогане. Аранжування мені подобається завжди. От те, як продають, працюють з бітлом, це дуже круто. На
Ну, він доволі простий, але в той же час працює. Прикольно звучить. Тому десь на 0,8, я думаю, аранжування можна поставити. Не найкращий, вона піздувала, був просто на рівні величезному, але, типу, непогано. У нас виходить 3,6, Ксюха. Тобто, трошки краще, ніж Rage SSS, але десь на тому рівні приблизно. Наша Фексис, поїхали, 2.13, останній трек. Туга, полетів. Бітло непогано, бітло мені подобається. Мені пай забуду, я знайду місце, де класи. Ця погоня за бабками не дає упасти. Кожен день у знай зі мною тут літають бакси. Я базарю те, що відчуваю хіпо факсом. Мені пай забуду, я знайду місце, де класи. Ця погоня за бабками не дає упасти. Кожен день у знай зі мною тут літають бакси. Я базарю те, що відчуваю хіпо факсом. Я скину табло, щось мене зблає. На хтінь днем, бейбі, клич на страви. Я роблю фільм, падає джим. Пішов. Все за цьому фільм. Я сухярю, дай автомат, а ти вдома віддай автомат. Вітайся, тр-тр, це моє єблає. Сука захоче, мене зверху об. Сука доводить мене, а сіжара. Знову і знову, я забираю лютий стек. Пак забути, я знайду місце, де класи. Ця погоня за бабками не дає упасти. Кожен день у знак зі мною тут літають бакси. Я базарю те, що відчуваю, б'ю по факсам. Ну теж, теж насправді на рівні з Шаті і Love & Drugs, але... Мені сподобався менше, ніж Шаті і Love & Drugs. Я навіть не певен, що я додам це в свій плейліст. Типу, ну, якось от знову-таки дуже дивно. Знову-таки щось дуже дивне. Типу, звучить непогано. Ладно, якщо це розглядати в концепції єпішки, то звук непоганий. Але, типу, не найкращим чином. Я певен, що вони довго її готували. І, можливо, в цьому якраз такі проблеми. Знову ж таки, так, як і казав з тим же Реунором, розповідав про це йому. Ну, типу, просто говорили про те, що коли ти довго готуєш якусь демку, там, 3 місяці навіть. 3 місяці дуже довго. Наприклад, от її пішку так готували 3 місяці. І просто звук, який вони там хотіли зробити, він вже вийшов з трендовості. Типу, я таких треків мільйон чув. І я ж кажу, якщо це в плані єпішки, то ладно, непогано. Та непогано. Але занадто стандартно зараз. Ну, зараз прям багато такого роблять. І, типу, це вже не звучить взагалі не свіжо. Хотілося іншого. Хотілося дійсно рівня не піздувало. От на піздувало це дійсно ідеальний трек, над яким вони прям пиздець. Насправді, якби це просто залишилось як не піздувало, я був би навіть і не проти. В цілому Шаті непоганий, теж Love & Drugs непоганий, але, ну, типу, теж дуже дивний трек Фексис. Ну, просто максимально стандартний. Прям, ну, ні за що зачепитися в уху взагалі. Коротше, дивно. Я очікував від них трошки кращої роботи, якщо чесно. Доволі прохідна, на мою думку, робота від Blast Baby та Tech One Flare. Можна було краще. І тут знову таки... Як я і казав, так, що у Tech One Flare тільки 2 стани, це мега роз'їб і мега не роз'їб. І отут, власне кажучи, що саме він і стався. Окей, прикольно, там, типу, стр-тр, принаймні структура тексту цікаво звучить, але, типу, настільки стандартно, настільки нецікаво особисто мені було його слухати. Ну, типу, мені навіть качатися не хотілося. Коротше, дуже дивно. Дуже дивно. Хоча б навіть того Rage SSS, типу, хоча б був прикольна ідея.
бітло цікаве. Тут Blaze Baby хоча б старався, реально. Мені здається, оці два Ксюха і Фейксис, вони були типу останніми, яким вони робили. І вони над ними вже не дуже старалися, тому що хотіли пошвидше випустити цю епішку. Якось так, мені здається, було. Ну, типу, ще нас 20 секунд маринують дуже довго. Доволі довго. Навіть більше 20 секунд. 25 секунд. Ця погоня за бабками не дає упасти. І оце там розповідає. От я ж кажу, як я і казав, якби такий звук був на альбомі Blaze Baby 11 листопада, то я б сказав, що це роз'їб. Тоді я сказав би, що це роз'їб. Зараз я кажу, що це ні, що це просто стандартна хуйня, яку я чую дуже багато разів. Якось так, типу, дійсно. Не сказати, що я розчарований, я був радий почути знову Blaze Baby, так? І дуже радий був його поверненню з Take One Flayer'ом. На мою думку, краще було б це не робити єпішкою, а просто декілька хороших треків, прям до кінця доведених, просто випустити як синглами, там, протягом місяця або двох місяців, так? Щоб, знаєш, було б краще, мені здається, було б краще. Ну, але окей, типу, я, по-перше, блядь, не їбаний маркетолог там і так далі. І я не Blaze Baby, тому кому я можу тут розказувати, власне кажучи, просто мої думки. Щось таке. Ну що, переходимо до оцінювання. Давайте оцінимо трек Фексис. Особисті враження. Ну, я прям не знаю. Ну, чесно кажу, ну прям щось. Прям щось стандартне. Прям щось стандартне. Прям 0,5, от навіть з натяжкою я б поставив. Трендовість, ну знову таки 0,8 десь поставлю стандартну оцінку. Структура тексту та пісні, насправді на непоганому рівні, ну реально непогано. Типу норм звучить, норм. Але в цьому і проблема, що це норм звучить, що це не звучить роз'їбно, що це просто звучить норм. Після треку напіздувало, після там, наприклад, шатів, і навіть непогано, не такого погано Love and Drugs, типу, ми чуємо Ксюху і Фексис, максимально стандартний, максимально безликий, максимально просто... Тайп-треки, ну, я не знаю. Я не знаю. Прям, ну, типу, норм. Структура тексту та пісні норм. На 0,7 можу вліпити. Мелодійність та виконання, та теж хочеться 0,7 вліпити. Ну, типу, норм. Норм. Можна краще, можна набагато краще. Тут насправді Blaze Baby набагато менше використав в цілому флоу, тонів і так далі. Take One Flayer щось прикольне зробив, але сказати, що воно дуже круто звучить, я б не сказав. Просто норм. Ну, просто норм. Дійсно, ну, просто норм трек. Аранжування, окей, теж, можна сказати, непогане, але доволі стандартне. Таке, коротше. Норм. Ну, просто теж норм. Ну, 0,8 поставлю. Пані аранжування. І в нас виходить теж 3,5, до речі, ніхуя собі. 3,5 Blaze Baby, Take One Flayer, Fexus. Насправді я згоден. От дійсно воно десь 3,5 на тому рівні десь і знаходиться. Типу... Просто щось дуже дивне. Просто щось дуже дивне, максимально стандартне. До речі, Ксюха більше отримала, прикольно. Ну хоча дійсно, мені здається, на Ксюха в середньому реально так трошки навіть краще трек. Трошки навіть краще. Ну і що в нас виходить тоді? Бал? Друзі, у нас 3,9 бал виходить, середній бал. Насправді я можу погодитись. Дійсно, робота непогана, робота дуже, ну, дуже на рівні. Дуже на рівні. Трек не піздувало мега крутий. Трек Шаті, Love and Drugs. Норм. Норм, слухати можна. А все інше ось прям нижче, нижче Love and Drugs і Shatty. Ну, типу, Rage SSS це щось дуже дивне, як я вже й казав. Це прям щось сумбурщина максимально. Ксюха це просто максимальний стандартний тайп-трек, тайп-біт, тайп-трек. Блять, з дуже поганим хуком, мені дуже він не подобається. Ну і Фексис, типу, це те саме, але навіть гірше, ніж Ксюха. Щось приблизно такого я б описав. Непогано. Непогано, але не в 23-му році, не в квітні 23-го року. Якби воно було в листопаді 22-го, окей, я б роз'їбався під це дуже сильно. Зараз це мені вже навіть не цікаво слухати, і я вже таке чув мільйон разів. Якось приблизно так. Що тоді? Чекаємо альбому від Blaze Baby. Я сподіваюся, там буде набагато кращий звук. Я певен, що там і буде набагато кращий звук. Це, блядь, просто без цього ніяк по-іншому. Що ми ще?
Дякую величезно, в принципі, Blessbaby та Conflayer. Дякую всім тим, хто працював над цим. Непоганий звук, але можете краще. Це прям 100% можете краще. Трек не піздувало роз'їб, як і Шаті, як і Лавен Дракс. Непогано. Якось так. В цілому, дякую, друзі, вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Сподіваюся, вам сподобався цей невеликий альбом. Ви поставили лайк, вподобайку 100%. Без підписочки не пропускається далі, блять. Вам просто не будуть приходити інші відоси. Завтрашні відоси. Завтра буде, друзі, лізе вам не структура. Зет з новелістом. Завтра. Я думаю, що буде завтра, скоріше все. Тому, друзі, ну як це можна пропустити? Ви зобов'язані підписатися на канал. Підписатися на канал. Трукайте коментарчик, так що покликання в опис на близько на село в бітку, де потрапить. Хочеться декілька треків закинути, чому? Тому що треба було робити на піздувало реакт тоді, але я його не зробив через те, що кліпу не було. Ну і типу, якраз не піздувало, і закинемо ще на чаті, а було в Love and Drugs, якийсь з цих треків. Якось так. Дякую вам величезно за перегляд, друзі. Сподіваюсь, блять, я це вже сказав. Все, голова нахуй, виключайте. Коротше, побачимо з вами завтра, друзі. На лізі вам на структуру зі сет новелістам. Па-па-па!